Перед до мене, я був на весіллі, там шепот. І я випивав, готували до мене. Дійшла 35 стаханів. 100 грамових. Повні. Я до жінки говорю, Васюта, я це не понесу, це не говорю. А я перед тим, 10 стаханів в ряд склали, тоді я побіг, пішов до кухаря, дівчата, дайте мені, майте горілку? Маємо. Я кажу, дівчата, налейте, кажу, мені 200 грам олію, це смальцю з голубців, коротше смальцю, не лію смальцю. Мені налили, я кажу, що Вася? Я кажу, вип'ю, але дайте горілку. Каже, є. Я ще там випив 200 грам. 100 грам раз, 100 грам другий раз. І пішов далі, до цього пуття. Прийшлося, потім я прийшов, є 22 стахани. І я це повні стаханчикою пропускаю. Тут відійшлося, то 36 стаханів. І я тоді це випив, та й посюті кажу, жінці. Васюта, я це не понесу. Помагай мені. Що я за чіпере? Маєте? Яка помагати? Не буду. Пару стаханчик вийшли. Васюта випила, але вийшло мені 36 стаханів. Я випив по одному до кожного і насипав. Це не було, щоб я, другому сипав, пив до мене, вертав. Я кажу, я це таке не годно пропустити. Приходиться до вже 36 стахан, ми попоїли, все жінку, попоїли, все дали. Я вертаюсь, кажу, я ще би загуляв, а то, знаєте, вже горілка ще. А тут ще був два тижні похорон. Не можна гуляти. Весілля велике було. Було 110 хат. 110 хат. То ніхто не гуляв. І музики не було. А я кажу, як би загуляв вже після цих стаханів. А Васюта жінка каже, та ні, Василь, не пасує, каже, був похорон, діда поховали, не пасує гуляти. Ти все. На тим ми пішли спати, а рано приходимо. Ті хлопці ще кажуть, ну що ми говорю, випили? Я кажу, 100%. Каже, ви більше з тобою рівнятися не можемо. З тобою пити, пішли не можемо.